Вищесплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо. Переможемо. Відбудуємо. Час новин в марафоні. Для вас працюють команди «Фактів» СІТВ та «Вікон СТБ». Повітряну тривогу оголосили у 4 областях – Сумській, Чернігівській, Полтавській та Харківській. За попередньою інформацією, з боку Сумщини на захід та південний захід летять 4 повітряних об'єкти, ймовірно, іранські шахеди. Зберігається небезпека пуску крилатих ракет з акваторії Чорного моря. Так, за даними Військово-морських сил України, у Чорному морі на бойовому чергуванні перебуває 17 ворожих кораблів, серед яких 5 носіїв крилатих ракет «Калібр». Загальний залп складає 32 ракети. Зранку росіяни вбили у Куп'янську 63-річного чоловіка. З реактивних систем залпового вогню ворог обстріляв дитячий садок, будинки мирних жителів, парк відпочинку. А у Волоховому Яру Чугуївського району чоловік підірвався на міні пелюстка поблизу власного подвір'я. Пораненого госпіталізовано, повідомили в облвійськадміністрації. За добу, за даними Генштабу, російська армія обстріляла щонайменше 12 населених пунктів Харківщини, зокрема у Вовчанських хуторах, ворожими обстрілами зруйновано 8 будинків. У російському Єйську ввечері пролунали вибухи. Попередньо бавовна на аеродромі, який рашисти активно використовують для запуску літаків ракетоносіїв. Протягом всієї доби Росію атакують невідомі дрони. Краснодарський край, Санкт-Петербург, Москва, Республіка Адигея, Брянська та Білградська області. У місті Туапсе виникла пожежа на нафтобазі. За попередніми даними, на її території вибухнули 2 дрони. Відомо про пошкодження бойлерної. За даними видання «Астра», за 30 метрів від місця вибухів розташована казарма з військовими Міноборони Росії. У Санкт-Петербурзі через роботу дронів на кілька годин закрили повітряний простір у радіусі 200 кілометрів від аеропорту Пулково. Ввели план «Кавіор», у небо підняли винищувачі, цивільні рейси поставили на паузу. У Підмосков'ї безпілотник впав поруч із об'єктом «Газпрому». Влада Республіки Адигея також повідомила про падіння невідомого літального апарату в районі селища Нове Гіагінського району. На Брянщині безпілотники пошкодили вежу пункту спостереження ФСБ. Вишку було виведено з ладу. Близько пів на 11 ранку в ефірі російських телеканалів та радіостанцій прозвучало повідомлення про загрозу ракетного удару. Воздушная тревога. Всем немедленно проследовать в укрытие. Згодом стало відомо, що сигнал тривоги – це результат роботи хакерів. Тим часом російська влада досі не прокоментувала атаки безпілотників та закриття повітряного простору на Санкт-Петербург. Олександр Лукашенко прибув до Китаю. Візит триватиме 3 дні. У планах білоруського диктатора – зустрітися з очільником Китаю Сі Цзіньпінем та з іншими першими особами. За офіційною версією, обговорюватимуть розвиток торгівлі, економічних відносин, взаємодію у політичній сфері. Однак аналітики Американського інституту вивчення війни припускають, що Лукашенко говоритиме з Сі Цзіньпінем про Україну та лобіюватиме російські інтереси, зокрема щодо поставок зброї. Збройні сили України почали укріплювати кордон з Молдовою. Про це повідомив речник Держприкордонслужби України Андрій Демченко. Інженерно-фортифікаційні споруди мають убезпечити українців від провокацій з боку невизнаного Придністров'я. Тим часом у самій невизнаній республіці оголосили про проведення військових зборів резервістів. Розпочнуться вони з 1 березня і триватимуть 3 місяці. Черкащанин зливав персональні дані українських військових ворожій країні. Кіберфахівці СБУ викрили злочинну схему. Зловмисники створили інтернет-платформу і телеграм-бот, в які зливали паспортні дані, номери телефонів і автомобілів українців. Місячний абонемент на таку послугу коштував $200. Оплату отримували на криптогаманці. За оперативними даними, серед потенційних замовників були представники російських спецслужб, які шукали конфіденційну інформацію про військовослужбовців Сил оборони. Організатор злочинної схеми – черкаський підприємець, який придбав спеціалізоване серверне обладнання для збору та обробки персональних даних. Він залучив 2 столичних мешканців для створення і адміністрування онлайн-сервісів.
вбивають просто за те, що ти українець, за те, що розмовляєш українською, за те, що допомагаєш армії чи несеш прапор. Уже понад 9,5 тисяч цивільних українців вбили в Україні російські терористи. І це попередні дані Організації Об'єднаних Націй. Це без жертв Маріуполя та окупованих територій, без убитих армійців. Ані Путін, ані пропагандисти не приховуються. Вони тут, щоб знищити українську націю. Світові лідери вже вголос називають це геноцидом. Та довести це в суді буде дуже важко. Христина Гавриш вивчала, чому саме. Сучасна Україна цілком і повністю була створена Росією. Ми будемо стремитися до демілітаризації і денацифікації України. Денацифікація. Навіть саме поняття «Україна» не повинно існувати. От прям топіть цих дітей, топіть. Я, будучи дорослою людиною, я, наприклад, не можу пережити цю втрату. А мені страшно думати за дітей, які бачили смерті своїх батьків, за дітей, яких катували. Тетяна веде нас до батьківського дому. Вона мешкає поруч та за останні 11 місяців була тут усього кілька разів. Факунда дуже проситься до них. Це батько приніс Факунду. Тетянині батько і мати Сергій та Лідія були пенсіонерами. Були активні, спортивні, період окупації. Мама зберігала максимальний спокій. Бучу росіяни окупували на початку березня і одразу влаштували криваву розправу над цивільними. Просто їхали розстрілювати. Тут во дворах людей много розстріляно. Тетяна із сином та чоловіком пішки тікали з міста під обстрілами. Батьки відмовились. Зв'язку із ними майже не було. Але 22 березня мама зателефонувала. Вона ніколи не плакала. Шапка батька була чи порізана ножем із дирками від куль. На стіні будинку був фрагмент скальпа з голови мами. Я впізнала за кольором волосся. Згодом Тетяна знайде обгорілі батьківські тіла. У мами будуть відрубані рука та нога, у тата сліди численних ран. Сусіди розкажуть, як рашисти вихвалялися тим, що закатували бандерівців. Ми вбили бандер. Вони були дуже задоволені. Я не знаю, що вони вкладають в це поняття «Бандера», але, мабуть, це щось таке проукраїнське для них. А для них же українці – це символ нацизму. Символом нацизму для них стали усі батькові світлини, переконана жінка. У батька було багато фото, і мамин телефон залишився, а батька телефону немає. Устелені тілами вулиці, декотрі із зав'язаними руками, сотні закатованих і розстріляних у підвалах і братських могилах. Звірства Бучі змусили світ повірити, Путін справді хоче знищити українців. Уперше світові лідери вголос називають це геноцидом. Так, я назвав це геноцидом, бо стає дедалі зрозумілішим, що Путін просто намагається стерти навіть саму ідею про те, що можна бути українцем. Далі будуть Маріуполь, Ізюм, Херсон. Скрізь окупанти створюють фільтраційні табори й катівні. До них кидають за українську мову, символіку і навіть книжки. От вони саме шукають тих людей, які для них становлять небезпеку. А ці люди, які для них становлять небезпеку, це ж не маньяки, якісь вбивці. Це люди, які говорять українською, які люблять Україну. Вони для них становлять небезпеку. Чому вони для них становлять? Ну в чому проблема, так? А тому, що вони от теж не дають воз'єднатися в російському. Усе більше країн ухвалюють рішення на рівні парламентів. В Україні відбувається геноцид. Але чи прозвучить це слово у суді? Термін «геноцид» винайшов правник єврейського походження Рафал Лемкін. Він жив у Львові у 1920-х роках. Ось у цьому будинку, нині вулиця Глибока, юридичну освіту здобув у Львівському університеті. Сидячи тут за партою, Лемкін спитає професора, чому за масове винищення вірмен у Туреччині 1915-го нікого не покарали. І почує у відповідь, не існує відповідної норми міжнародного права. І задав професор запитання, каже, то як виявляється,
коли одна людина буває іншою, вона за це потрапляє в в'язницю на багато років, а коли буває це мільйонне вбивство, нікого не можна потягти до підалості. Лемкін зможе врятуватися від нацистів. Він вийде до США, але майже всю його сім'ю німці знищать. 1944-го Рафал Лемкін уперше назве це геноцидом. І зробить усе, щоб слово «геноцид» прозвучало під час Нюрнберзького трибуналу над нацистами. Його не раз озвучать прокурори. Але до вердикту суддів геноцид так і не увійде. Країни, які перемогли в цій війні, не дуже хотіли приймати. Тоді б зрозуміло, що треба карати за цю конвенцію Радянський Союз. Те, що був Сталін. Зокрема, Голодомор і Куркулір. За кілька тижнів ООН усе-таки визнає геноцид злочином, а згодом ухвалить конвенцію про запобігання геноциду, частковому чи повному знищенню національної, етнічної, релігійної та расової групи, а саме вбивства членів групи, спричинення серйозних тілесних чи психічних ушкоджень, навмисне створення умов життя, які мають на меті призвести до знищення групи, запобігання народжуваності, насильне переміщення дітей. Українці на власні очі побачили втілення кожного пункту цієї конвенції. Усе це московити щодня вчиняють на нашій землі. Та щоб назвати це геноцидом, а не просто воєнними злочинами, ми маємо довести, що росіяни мали умисний намір знищити нас. І це найважче. Потрібно, грубо кажучи, залізти в голову злочинця і переконатися, що він чітко усвідомлював, що жертва належить до такої групи. І злочин вчиняється саме на підставі і через належність до такої групи. Саме тому за понад 70 років існування конвенції факт геноциду юридично доводили лише кілька разів. Це, зокрема, масове вбивство боснійців-мусульман у Сребрениці на Балканах. Там знищили понад 8 тисяч чоловіків. А також знищення народу тутсі в африканській Руанді, де за 100 днів вбили близько 800 тисяч людей. Хоча геноцидів у світі було багато. Історично важко доказати геноцид, тому що все ж таки є страшний приклад знищення мільйонів людей, як Холокост. Тому будь-яке порівняння здається занадто незначним. Юрист Вейн Джордаш працював над питаннями воєнних злочинів у Руанді та колишній Югославії. Нині він допомагає українському офісу генпрокурора фіксувати злочини росіян. Каже, хоча геноцид українців і здається очевидним, довести його буде складно. Навіть у випадку Руанди важко було довести, що то був геноцид, хоча там знищили майже все населення – 800 тисяч з 2 мільйонів. В Україні інші цифри, у вас менше очевидних випадків, а це означає, що довести геноцид проти українців складніше. Геноцид українців відрізняється від інших. Рашисти знищують храми, музеї, пам'ятники, спалюють українські книжки. Вони намагаються стерти нашу історичну пам'ять. І державу Україна зі світової мапи. Саме тому головними жертвами стають представники місцевої влади та інтелігенція. Це передусім культурний і політичний геноцид. Його Лемкін теж намагався внести до конвенції, але так і не зумів. Переконати світ, що геноцид буває і таким, нині доведеться нам. Це не є чистий геноцид, тому що йдеться про знищення всіх українців. Йдеться знищити українців як націю. Не як народ, як етнічну групу. А як націю, умовно кажучи, звести українців до статусу, умовно кажучи, якутів чи чувашів. І це знищення почалося майже сотню років тому з Голодомору, який іще 1954-го назвав геноцидом і автор цього терміну. Офіс генпрокурора вже відкрив 6 кримінальних проваджень стосовно закликів до геноциду. Їхні фігуранти – російські пропагандисти. Та надалі усі скоєні росіянами злочини переглядатимуть і складатимуть у єдиний пазл, який чітко покаже геноцид в Україні. Це буде велике магістральне провадження. Вони хочуть, щоб Україна як окрема держава, як окрема національна група перестала існувати. Він буде відрізнятись, можливо, від його доведення, від тої міжнародної практики, яка є. Але ми, я думаю, зможемо довести, що міжнародне право також не має бути статичним. Чи не найбільш переконливий геноцид на прикладі депортації українських дітей? Лише за офіційними даними росіяни викрали понад 16 тисяч маленьких українців. Їх усиновлюють, русифікують, ідеологічно формують. Цього не приховує навіть дитяча омбудсманка Росії, яка й сама всиновила 15-річного Пилипа з Маріуполя і прищеплює йому любов до Росії. Почалась історія про те, що там негативно відзивались у президенті, да, говорили всякі гадості, пели гімн Україні.
Эти дети попали в приемные семьи. І я на глазах вижу, як ця інтеграція почала відбуватися. Справи щодо геноциду розглядатимуть наші суди, але вони не можуть покарати за це Путіна. Найбільші сподівання на Міжнародний кримінальний суд у Гаазі. Його представники працюють в Україні з квітня. За даними Офісу Генпрокурора, вони збирають і докази депортації дітей. Справу Тетяни їм теж передав італійський адвокат. Якщо зло не буде покаране, воно буде продовжуватися. Якщо це зло буде чекати покарання, воно більше ніколи не повториться. Світ має зупинити криваву імперію, яка століттями вчиняє геноциди, переконаний історик Грицак. І те, що європейські парламентарі за останні 3 місяці визнали Голодомор геноцидом українського народу, посилює віру у це. Росія отримає таке тавро. Визнання геноциду – це означає, що маєте бути почути. Ми робимо це не тільки для себе, ми робимо це для світу. Дуже вже не сталося. І в кінцевому рахунку ми робимо це також для Росії. Це треба зупинити. Христина Гавриш, Мирослава Прокопюк. Факти. ICTV. Єдині новини. Щоб це зупинити, маємо бути єдиними. Наступний випуск за 15 хвилин. Залишайтеся з нами.